огляд преси на першому діловому. Цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Професію юриста все ще прийнято вважати престижною. Але через суспільне скорочення ринку юридичних послуг і перевиробництво юристів, знайти роботу молодим спеціалістам не так уже й просто. Більш того, за даними різноманітних досліджень, рівень зарплати, на яку можуть розраховувати молоді юристи, набагато нижче, ніж у IT-технічних спеціалістів. Юридична практика досліджувала ситуацію з працевлаштуванням молодих фахівців у провідних юридичних фірмах України. Свіжа інформація про це на сторінках видання. НБУ невдоволений структурою власності 13 банківських установ. На даний час нараховується 6 банківських установ, структура власності яких недостатньо прозора, і процес із погодження їхніх власників все ще не завершений. Є ще одна група непрозорих – фінустанови, які проходять додаткову ревізію з боку НБУ. Які банки ризикують зійти з дистанції, з'ясовувала ділова столиця. Європротокол або спрощена система урегулювання ДТП в Україні діє з вересня 2011-го. Але такий механізм не користується попитом серед автомобілістів. Вони не вміють заповнювати Європротокол, не вірять у виплати страховиків. А ті, своєю чергою, шукають зачіпки, щоб уникнути відшкодувань. Чому в автовласників непопулярний Європротокол? Цікава інформація з цієї теми на сторінках газети «Україна Бізнес Ревю». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся з нами.